Медики, поліціянти та рятувальники – вони не завжди зустрічають Новий рік за святковим столом у колі рідних. Доводиться відзначати і на службі. У другій пожежній частині Дніпра, кажуть, ніч на ніч не схожа. Іноді олів'є встигають з'їсти, а коли на виклику, то не до свята. О 12-й годині слухаємо привітання президента, накриваємо стіл, святкуємо з усіма, але так трапляється, що може статися надзвичайна ситуація, нам треба виїжджати. Одного разу о 7-й хвилині на першу пролунав виклик, і нам треба було їхати гасити пожежу, горів будинок. Роботи в Новий рік, говорять надзвичайники, як і в будь-яке свято, не менше, а навпаки. Адже часом, захопившись святкуванням, дніпряни забувають про правила безпеки. Була ситуація, це, по-моєму, теж був якийсь праздник, горіла, виходить, баня. От, теж ребята віддихали, що-то у них пішло не так, не пам'ятаю точно. От, загорілась баня, виходить, ми приїхали і тушили її, ну, достатньо довго. Що? У нас виїзд. На поготові й медики. Новорічну ніч на станціях екстреної допомоги Кривого Рогу та Дніпра працюватиме 20 диспетчерів. Вони прийматимуть всі виклики та направлятимуть 230 бригад медиків до тих, хто потребуватиме допомоги. Щодоби бригадами обслуговується близько 2000-2100 викликів. В новорічну ніч не буде ніяких змін, хіба що буде трохи більше виїздів на петарди, трохи більше виїздів на алкогольні сп'яніння. Лікарка Юлія каже, цієї новорічної ночі чергуватиме вдруге. Минулого разу було аж 15 хвилин, аби пригубити склянку соку та привітати колег зі святом. Першим викликом після Нового року поїхали на Європейську площу. Там був чоловік в стані алкогольного сп'яніння, ми його відвезли в токсикологію. Є виклики профільні, там травматизм, люди необережно поводяться з петардами, з феєрверками. В зв'язку з погодними умовами то також можуть бути травматичні виклики. Інфаркти, інсульти також ніхто не відміняв навіть в новорічну ніч. У правоохоронців у Новий рік замість гірлянд – проблискові маячки. Якщо нам пощастить і хтось з нас не буде на виклику у даний час, коли 12-та година приб'є, то ми стараємося зустрічатися своєю ротою, вмикаємо проблискові ліхтарі, вітаємо один одного. Звичайно, без алкоголю. А як не пощастить, то зустрічати Новий рік доведеться на виклику. Напарник Юлі Костянтин каже, таке вже було неодноразово. Криміналу на свята не пам'ятає, а от сімейні чвари – явище розповсюджене. То очікуємо, що будуть виклики про порушення тиші, звичайно, про повідомлення про стрільбу. Це така класика викликів щодо новорічної ночі. Саме повідомлення такого характеру, а по факту це фейерверки, петарди. Працівники екстрених служб мають надію, що цієї новорічної ночі люди будуть обачними та відповідальними. А значить, їм пощастить відзначити свято на роботі у спокійній атмосфері. Хочеться побажати, щоб святкували з розумом, алкогольні напої вживали також з розумом і миру всім. Цю новорічну ніч хочу побажати дніпрянам, щоб в них було все добре, щоб вони зустрічали цей Новий рік вдома зі своєю сім'єю, щоб вони не користувалися піротехнікою, а якщо її користувалися, то користувалися обережно. Бажаю, щоб у новому році закінчився COVID-19, прийшов мир на нашу землю і бажаю всім міцного здоров'я і не викликати службу 103. Інна Таранець, Євген Куденцов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».